Агент ФСБ Деркач купив на Сумщині франшизу «Слуг народу». Підклав під слуг свого схолуя Семенихіна, але щось пішло не так. Вітаю, друзі! Тут мені потрапила на очі чергова відеомаячня такого персонажа, як колишній мер міста Конотоп, ходока в Київ Артема Семенихіна. Семенихін, як завжди, вирішив хайпонути на гарячій темі лікування зелі Феофанії. На відео Тьома називає Зеленського клоуном, докоряє Зеленському, що він лікується в ВІП-лікарні, а звичайні люди в поганих умовах, ну і так далі, і запрошує його лікуватись до Конотопу. Вчора я побачив лощене животне, яке називало всіх шановними українцями, таким своїм баском. Ви не президент, ви клоун, ви просто банальне животне. 2019 році я вимушений визнати, я був наївним. Я за вас не голосував. Я голосував за Кошулинського. Але надія на вас була. Отже, тіліпузік Семенихін, а так його називають у Конотопі, віщає: я за вас не голосував, а голосував за Кошулинського. Дятел, що ти несеш? Кошулинський зі своїми 1.5% залишився у першому турі. Далі в другому турі люди голосували або за Зеленського, або за Порошенка. Малороси, адепти Катке, Разніця, Вата, українофоби і просто розумово відсталі, звісно, голосували за Зеленського, як саме і ти. Адекватні і патріотичні люди, зрозуміло, голосували за Порошенка, оскільки добре знали, що Зе-команда – це реванш. Це згортання розбудови армії, поступки Путіну, повернення посіпак Яника, таких як Портнов, Калєтнік, Ренат Кузьмін, ну і так далі, які зараз повним ходом ініціюють справи проти Майдану і знову контролюють судову систему та силові структури. Тьома, ти визначись, ти ворог, гнида або розумово відсталий? Що ти, йолоп, верзеш? Надія на вас була? В тебе була надія на клоунів. Ти класична недолуга зрадогнида, яка повним ходом всюди кричала, аби не Порошенко. Люди драбину до тих бігбордів, де Порошенко з Путіним, і намалювали знак дорівнює. В принципі, для мене особисто Петро Порошенко дорівнює тому самому Путіну. Тому що він фактично є рука Кремля у нас тут в Україні. Під час виборів ти срак урвав проти Пороха. Саме ти та тобі подібні привели цих зелених малоросів до влади. Але таким, як ти, треба тверезо дивитись правді у вічі. Ти звичайний пристосуванець, який просто експлуатує націоналістичну риторику. Притому лупить в дьосна з ватою, з ОПЗЖ та агентами Русміра. Тобі взагалі набагато ближче, ніж Порошенка, його ворог. Агент ФСБ Деркач, у якого ти на зарплаті. З місцевим конотопським адептом Руського міра з ОПЗЖ Олександром Кирієм ти також добре знайшов спільну мову. Вже більше 2 років ти засунув язика в дупу, ти забув, що у Кирія російський паспорт, що він їздить в Ерефію, а конотопську ДЮСШ названо ім'ям друга Кирія, російського кримінального авторитета, який активно підтримував анексію Криму, українофоба Маміашвілі. До речі, Маміашвілі заборонено в'їзд до США, як власне і твоєму Тьома хазяїну Деркачу, який активно відпрацьовував проти США та зараз знаходиться під санкціями. Зараз Семенихін віддає Кирію та його компанії тендер по будівництву та ремонту в місті. При тому, що компанія Кирія «Будстиль ЛТД» знаходиться під слідством в зв'язку з тим, що вкрала у держави майже 1.5 мільйона гривень на тендері з будівництва футбольного поля. Докладно в моєму розслідуванні я дам посилання в описі до цього відео. Ще один ОПЗЖшник – Вовочка Пилипейка з міста Шостка. Семенихін також добре з ним співпрацює. А під час виборів у Верховну Раду він піарив його в своїй передвиборчій газетці. Також залишу на цей матеріал посилання.
І зрозуміло, друзі, що це все не безкоштовно, тому що Тьомі бабло не пахне. Головне – залишитись біля корита, а там співпрацювати хоч дідьком лисим, з ФСБшниками, ОПЗЖ, ну і так далі. І наостанок, друзі, про саме головне. Агент ФСБ Деркач купив на Сумщині франшизу «Слуг народу». Підклав підслугу свого халуя Семенихіна, якого поновив на посаді міського голови тільки з приходом до влади зелених малоросів, домовившись з Зеленським. А сьогодні Семенихін бігає по Конотопу зі своїми друзями, двома депутатами від Зекоманди, Гланцевим Віталієм Аркадійовичем, це приватний підприємець, головний бюджетник, підрядник Семенихіна по поліграфії. Тамарченко Юрієм Миколайовичем, це теж приватний підприємець. Та поливає свого спасителя Зеленського лайном. Виходить наступне. Деркач з добрим обличчям до Зеленського через свого холуя Семенихіна гучно напихує зелі боїв. А Конотопська зекоманда за цим мовчки споглядає та цілується в засос з Семенихіном. Тобто пригріла жаба гадюку, ну тепер зеля лови. Лощоне животне, ви не президент, ви клоун. Ви просто банальне животне. Друзі, не забуваємо підписуватись на канал та поширювати матеріали. І тоді малоруських жаб та російських гадюк в нашій країні буде менше. Далі буде. Всім пока.